Як думаєте, що може потішити власника присадибної ділянки? По-справжньому бурхливу і непідробну радість викликають практичні речі. Наприклад, бензопила. До такого парадоксального висновку ми дійшли у ході тестування двох моделей від магазину «Добрий господар», вручивши пилу у руки для випробування знайомому, що проходив повз. Сегодня мы с вами рассмотрим две популярные бытовые бензопилы «Штиль МС-230» и «МС-231». Простота в обслуживании и высокий уровень комфорта взяты за основу для бензопил «Штиль». Ці пили аналогічні. Власне, МС-231 – це покращений варіант своєї попередниці. Вес даних пил МС-230 – 4,6 кг, МС-231 – 4,8 кг. При этом мощность двигателей даних моделей – 2 лошадиные силы. Зосередимося на відмінностях. Візуально вони не дуже помітні, але під час роботи користувач відчуває ергономіку оновленої моделі. Серцем цих пристроїв є двигун, у даному випадку бензиновий. За всіх своїх переваг він має ряд недоліків, з яких найбільш неприємними можна вважати шкідливі вихлопні гази. Позбутися їх зовсім поки що не вдалося нікому, але інженери «Штіль» прагнуть максимально знизити їх шкідливий вплив на здоров'я людини і на природу. Разница в этих пилах – это их сердце. На МС-230 установлен обычный двухтактный двигатель, на МС-231 – современный экономичный двигатель с технологией 2MIX. У него меньше расход топлива и более низкий уровень выхлопных газов по сравнению с двигателем без технологии 2MIX. Головне досягнення, як було зазначено, зниження токсичності вихлопу. Йдеться не про скромні відсотки, а впевнені 70%. Користувачі, яким доведеться працювати бензопилами з новими моторами, відчують ефект буквально власними легенями. Але у випадку з технологією 2MIX справа не обмежується лише екологічною складовою. У якості експерименту бак кожної бензопили ми залили повінця і пилили соснову колоду, доки пила не глохла, виробивши все паливо. Це сталося майже одночасно. Ви запитаєте, де ж замовлена економія палива бензопили «Штіль» МС-231С на 20%? Відповідаємо. Виробник встановив на неї паливний бак меншого об'єму, що цілком логічно. До речі, не тільки для гаманця відчутні такі удосконалення. Якщо вже за один і той самий час ця модель спалює на п'яту частину менше палива, то димить вона також набагато менше. Антивибраційна система працює превосходно. На МС-230 – це буфери. На МС-231 встановлена більш улучшена антивібраційна система, включаючи всі пружини, які в два рази сильніше гасять вібрації. Якщо господар серйозно взявся до роботи і не має наміру зупинятися, поки не доведе справу до кінця, то тримаючи в руках МС-231С, він може розраховувати на продуктивність пили навіть в тому випадку, коли фільтр забився на 80%. Бо вмикається компенсатор. Це доп оновленої моделі. Компенсатор «Штиль» – регулируемый элемент карбюратора. Он обеспечивает стабильную мощность двигателя даже при загрязненном воздушном фильтре. Доступ до повітряного фільтру в обох пилах легкий, а от самі фільтри відрізняються. За счет предварительной очистки воздуха на МС-231 воздушный фильтр меньше загрязняется, вследствие чего увеличивается срок службы воздушного фильтра без дополнительного ухода. Фильтрующим элементом является фильтр по типу HD2. У ході випробувань цілковито підтвердилося припущення, що для садово-дачних робіт можливостей цих бензопил більш ніж достатньо. А от які надати перевагу вирішувати вам. Обидві варті того.